Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Днями відсвяткували Різдво, але попереду ще ціла плеяда народних свят, зокрема Водохреща. Про народні традиції, про дотримання їх у нашому місті до нашої студії зараз завітали такі шановні гості. Вони нам і розкажуть. Це представники козацької громади Корабельного району. І я щиро вітаю і представляю у нашій студії і представляю вам, шановні друзі. Отже, Сергій Пороскун, отаман козацької громади Корабельного району, його дружина і берегиня козацької цієї громади Антоніна Пороскун і художній керівник Кульбакинського будинку культури Ігор Жупанов. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую за ось таке прикраси в нашій студії і за гарний настрій. Я сподіваюся, що буде ваша розповідь доволі цікава. Отже, як ви відзначили Різдво? Різдво – це одне з тих наших свят, які ми зараз будемо святкувати, та й вже святкували до цього. У стилі нашому народному ми повертаємося до наших звичаїв, до нашої культури. Ми відроджуємо нашу культуру, всі ті звичаї, які були у нас на Україні, всі те, що зв'язано із слов'янством, із Русю. І ми проводимо не тільки Різдво, ми проводимо серію наших свят у наших звичаях, за нашою культурною традицією. Розумієте? От, да, було Різдво. Ми відсвяткували його так, як це потрібно. Тобто посівали, колядували, проводили колядування для маленьких діточок. Ось тут присутній Ігор Жупанов. Ми були в ньому в будинку культури, провели таке невеличке свято для дітей, згідно наших традицій, проспівали там, шануємо нашого господаря, все було, провели дитячі забави козацькі для дітей. Ну, я ж кажу, що це потрібно відбуватися так, як це було здавна у нас. Тому, по-перше, це приємно, це відродження нашої культури. Це дійсно історично так склалося, що у нас на Україні є дуже багато традицій, які зв'язані із зимовими святами. Дивіться, Різдво, колядки йдуть, потім іде Водохреща, потім іде Масина, яка завершає зимовий цикл цих свят. І ми до кожного з них готуємося. От зараз у нас на тому тижні вже буде свято Водохреща, ми вже підготувалися до нього. Ми запрошуємо усіх, ну, потім трохи докладніше розповім. Запрошуємо наші свята, щоб вони ви відчули так, як вони відбувалися насправді, як це проходило разом з нашими предками. Дуже багато у нас історичних пам'яток, культурного спадщини, які ми вивчаємо, щоб це було згідно тих традицій. От моя жінка готувала там, що таке діду, чому робиться постріл з гармати, де він подівається. Будь ласка. Тобто не тільки святкували зірочкою, ходили, колядок співали і козу водили, а ще й робили такі історичні якісь вкраплення, так? Пізнавальні були моменти для дітлахів. Ну так, ми і історичні вкраплення, і ми їм показували, що таке колядка, що таке хороводи, що таке. Ми проводили з ними ігри такі дитячі. Ну, проводили з ним час, і дітям дуже подобається це, те, що їм показують ті звичаї, які були раніше. Нам цікаво, ми відшукуємо, ми про книжки, інтернет, всі ресурси, які, може, хто розповідає нам, є люди старі, які розповідають, як вони проводили ці свята. Ми намагаємося відтворювати те, що було раніше, воно було цікаво, люди жили з посмішкою, ходили один до одного в гості і проводили дуже весело час. Ми хочемо показати, що можна провести так час, як раніше проводили, ми один до одного ходили в гості. А наскільки це сучасно, наскільки цікаво сучасній молоді, сучасним дітлахам, трошечки розбещеними комп'ютерами, телевізорами, іншими технічними новинками? Скажіть, будь ласка, їм було цікаво? Ну, це, напевно, я відповім. Так. Ви дивилися їм в очі? Вони... Ну, у меня работа такая, я уже 7 лет работаю в основном с детьми, то есть у нас есть там и вокальные, и хореографические коллективы, но мы вот достаточно недавно, 2 года буквально знакомы с громадою, вместе совместные праздники проводим, и вот последнее такое самое запоминающееся, это вот у нас было Рождество,
Но до этого мы проводили и День независимости Украины, и, поверьте мне, ну, то есть просто прийти посмотреть, как танцуют, поют, это одно. А когда зварили куліша, зварили узвару, казацькі змагання провели. Ну, у нас в Кульбакіна есть самолет, под которым мы проводим вот такие вот массовые большие мероприятия. Поверьте мне, людей было очень много. Людям было интересно. Возле, вот, ну, получается, возле основной сцены мы сделали такой казацкий куток, где, ну, поставили, там могли и из луков пострелять, и подкову поперетягивать, и шапки поснимать. Людям очень нравится. Возле них было столько детей, возле них было, ну вот, именно молодежи. Каждый пытался там и подкову перетянуть, и на шаблях они дрались. Ну, поверьте мне, это детям это очень интересно. То есть, ну, и поэтому вот мы вот так вот сотрудничаем вместе. Мій мамі ходив також, але в нашому районі проводилися подібні забави. Він сказав, що мама, а ти знаєш, а узвар тут наскільки смачніший, ніж вдома. Вдома не хочу пити, але так дуже смачний. Ну, потому что в котле, на костре, ну, нам багато все говорили, да. Мами знайомі, що діти не хочуть вдома кашу їсти, вона ж з пшона, і приходили і їли по 2-3 стакани, ну, ми стакани насипаємо, мами стояли з відкритими очима і думали, боже, говорили, можна ще? Ми, да, також, будь ласка, пригощайтесь, це наскільки вони. А потім мене одна знайома розповідала, що вдома син запитував, мама, а що їй дядько закинув? І вона йому все давала, він все їв. Тому, я думаю, навіть в цьому вже велика... Є позитив, так? Попереду у нас ще декілька народних свят. Як ви будете їх відзначати? Чи будете ви їх відзначати? Але я знаю, що будете. Будемо, тому що, дивіться, наша мета – це відновлення усіх наших традицій, це внесення нашої культури до людей, тому що, я ж кажу, ці свята роблять людей щирішими, вони стають добрішими, вони частіше один з одним спілкуються. От Ігор сказав дуже правильну річ, дивіться, одне – це просто подивитися, посидіти, а друге – коли ти сам приймаєш участь у змаганні, водиш ті хороводи, один одного тримаєш за руку, це… Ну, це загалом, по-перше, для дітей, по-друге, що діти приходять своїми батьками. Батьки бачать, що потрібно дітям зараз давати, розумієте? Не просто там десь подивилися в екран і забулися. Ні, коли дитина програла з одним товаришем, з другим, третім, щось з ним побилося, та потім помирилася, розумієте? Це дуже важливо для того, щоб діти більше бавилися між собою, ніж сиділи вдома перед комп'ютером. І розумієте, що кожен зараз займається своїм, а от на таких святах ми об'єднуємо родини, ми даємо батькам змогу підтримати своїх діточок, тому що я ж кажу, що батько, мати – це найголовніший атаман для своїх дітей. Коли дитина бачить, що її батько підтримує, то вона хоче бути сильнішим, дужчим, вище, розумієте? І ці свята ми обов'язково, є така програма у нас «Козацький грай», там повністю набрані народні ігри наші, які діточкам від 3-4 років вже до 18 вони можуть собі грати. Там повністю підбірка для молодшого, середнього, старших класів шкільних, розумієте? Є вже для юнацтва більше силові види. І це все потрібно людям привносити, давати. Це потреба суспільства зараз. Проанонсуйте своє свято, свій захід. Ну, ми бажаємо усім щастя, здоров'я, тому що пройшло дуже багато народних свят. І запрошуємо усю громаду міста Миколаєва, Корабельного району зайти до нас на свята. Ми святкуємо свято Водохреща 19 січня у парку Богоявленський біля джерела. Це джерело дуже має велику історичну пам'ятку, тому що воно описано в декількох підручниках, літописах. Про нього дуже багато історичних розповідей, чому воно з'явилося, як воно так, розумієте? І ми запрошуємо всіх, от початок буде о 10 годині, плануємо це свято вести до 13 години, там будуть і хороводи, і козацький грай, і пригощання. Там будуть приймати участь наша козацька громада міста Миколаїв, будинок культури Кульбакіна. Ми запрошуємо всі наші пісенні, співочі колективи, які будуть співати наших пісень народних, які будуть бути в нашому броні. І, звичайно, це купіль у джерелі. Також ми будемо намагатися показати, в нас є дідух, в нас буде така постріл з гармати. Це теж є один із обрядових частин цього свята.
Також у нас буде змагання. Обов'язково на водохреще проводить змагання, і коли вже хлопці розігрілися, вони йдуть тоді тільки купатися. Тому ми будемо такі змагання робити, щоб хлопці розігрілися, і потім швидко і купатися. От такі, плюс у нас будуть народні майстри, які покажуть, що дітям, що матерям, що дівчатам, такі обережну тематику. У нас дуже багато майстрів, які займаються рукоділлям таким. Так, ми чекаємо їх у гості до нашої студії. Добре. Все, дякую вам, веселих свят, продовження і легкого початку робочого, легкого початку робочого дякую тижня. Вам. Дякую вам велике. Дякую за запрошення. Зі святами вас усіх.